Рок-гурти «Моторола», «Безодня» та «Станза», співачка Міла Нічіч, команда КВК «Вінницькі перці», квінтет «Мікс» та скрипалька Майя Уніщук. Вони не змогли пройти осторонь біди та стали учасниками благодійного концерту в обласній філармонії. Мета – зібрати кошти на лікування хворої на лімфогранулематоз танцівниці козаків Поділля Олени Кудлюк. Не можна бути байдужим. Байдужість вбиває в людині саму людину. Так, сталося, що це біда її сім'ї, і відповідно ми кинули всі свої справи і приїхали для того, щоб підтримати цю дівчину. Знаємо, віримо і надіємося, що наша допомога не мине намарно. Я хотіла би подякувати сьогодні і «Моторолі», і групі, і «Станзі», Майі Онищук, Мілі Нітіч за те, що вони погодилися сьогодні виступити і підтримати артистку балету академічного ансамблю пісні танці «Козаків Поділля». Деякі артисти не знають Олену особисто, але вважають, всі вони одна сім'я та мають підтримувати один одного в скруті. Ми навіть не знаємо її, ні разу її не бачили в лице, нам просто позвонили її друзі, які нас знають, і попросили приїхати виступити. Ми вирішили приїхати і пожартувати. Організатор концерту, скрипалька Майя Уніщук, близька подруга хворої танцівниці, каже, наразі стан Олени Кудлюк складний. Для підтримування життєдіяльності їй потрібні закордонні ліки вартістю 250 тисяч гривень. Питання сталося так, що треба зібрати велику суму. На жаль, я не можу таку суму їй допомогти, тому спитала дозволу, каже Альона, буду афішувати, тому що по-іншому ми таку суму не зберемо. Зала обласної філармонії заповнена не вщент, але глядачі зібралися щирі та співчутливі. Деякі прийшли разом з дітьми. Мені просто не виходить, але я хоча б дитинку заведу. Просто чули, знаємо, що таке є «Козаки Поділля», танцювальний колектив. Ну, наскільки відомо, особисто з дівчиною не знайома, але готові підтримати її. До посильної фінансової допомоги танцівниці долучилися також обласні та народні депутати. Сама Олена Кудлюк зараз почувається зле, тому на концерт прийти не змогла. Артисти ж кажуть, це лише перша акція для підтримки хворої. Подібні ж благодійні заходи планують влаштовувати і надалі. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.